У ДТП на Львівщині постраждав чоловік. Це трапилося вранці поблизу міста Буськ. На трасі Київ-Чоп зіткнулися вантажівка «Рено» та «Шевролет». Удар прийшовся на сторону 26-річного водія легковика. Очевидці відразу викликали на місце надзвичайні служби, оскільки машина унаслідок аварії зазнала чималих ушкоджень. Рятувальникам довелося вирізати чоловіка із автомобіля. Згодом у важкому стані його госпіталізували у Буську центральну лікарню. Правоохоронці наразі з'ясовують усі обставини цієї аварії.